Мене звати Свята, я ваша вчителька. Сьогодні ми будемо вчити пісеньку про цуценя. Його звати Бінго. Ви готові вчити пісеньку про його? Це його ім'я. Бінго! Давайте разом! У фермера є цуценя і кличе він його Бінго, Бінго, Бінго. Енгео весілий Бінгето. У фермера є цицюня, і кличе він його Бінго, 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 весілий Бінгето. А тепер разом і бистріше. Готові? У фермера є цицюня, і кличе він його Бінго, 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 веселий Бінго той. У фермера є цуценя і кличе він його Бінго, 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 веселий Бінго той. І це в нас пісенька така про Бінго. До побачення!